Тише, тише, да, тише. Конечно. Тише, ой, тише, тише. Не-не-не-не, он только что... Что вы делаете? Не-не-не, это он притворяется. Вы отойдите. Не думайте, вы не думайте, он только что нормальный был, он притворяется. Тише, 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 что вы делаете? Что случилось, что это у вас в руках? Ой, это плойка, это шнур от нее. Ви не повірите, це колишні дружина і чоловік, і вона його душить. Змусили жінку відійти подалі від чоловіка, зняли шнурок у чоловіка з шиї, викликали швидку медичну допомогу та слідчо-оперативну групу. Це сюжет для трагікомедії. Вони розлучилися і жили в одній квартирі у різних кімнатах. Серед ночі примудрилися зачепитися ледь не до смерті. Він притворяється, не переживайте, йому допоможе дружина. Скоро потрібно? Ще скажу, да. Ой. Давай скоро визвай. Що болить? Нічого в нього не болить, він симулянт. Та він весь в крові, у нього суха кров, ти ще, що ви мені розказуєте? Ви гляньте на нього. Тому що железна плуйка. Колишній наблизився до жінки з рушником у руках. Вона сприйняла це двозначно і каже, вдалася до самооборони. Ну так ви його били, виходить, железна плойка по каміч. Ви його чуть не задушили, я забіг сюди. Я його не задушив, що болить? Та ви його шнурком душили, ми забігли. Постраждалого забрала швидка, але відчайдух таки повернувся додому. Вбивчу плойку в жінки вилучили копи.